що я хочу запросити до себе Юрія Верховенка, який є керівником відділу донорів, правильно я кажу, у Харківському обласному центрі служби крові. Доброго дня, Юрію. Слухайте, з вами не хочу зараз в першу чергу згадувати початок війни, бо у вас була приблизно схожа ситуація, як у Олексія, ви там поруч, да, і вам ну, прилітало, м'яко кажучи. А скажіть, будь ласка, як взагалі звідки зараз беруться донори, як змінилася структура донорства, хто ті люди взагалі, хто от жертвує кров? Ну, я хочу перше подякувати тим людям, які знаходять бажання і сили, щоб допомагати іншим. Ці люди, вони завжди готові прийти на допомогу, поділитись частинкою себе для інших, бо донаре в переводі з латинської означає дарувати. Вони дарують кров, відповідно дарують життя. Ситуація, яка склалася з початком бойових дій, вона трошки інша, тому що велика кількість населення була змушена виїхати з міста Харкова як в область, так і в інші регіони. Це в першу чергу на початку, це березень, квітень місяць, коли ми мали дуже складну ситуацію. Були транспортні проблеми, всі ми знаємо, що не працювало метро, і людей приходилось довозити до центру, допомагали волонтери, органи державної влади. Тому змінилась структура в тому плані, що дуже багато донорів наших кадрових, а ми завжди робимо ставку на кадрових донорів. Тобто це база, да, якась у вас існує? Чи так, кадрові так. Донори? Кадрові донори – це люди, які систематично здають кров. Десь 50% донацій ми отримуємо від постійних кадрових донорів. І лише 50% від тих, хто прийшов перше, але вони також потім становляться кадровими донорами. Так, тому деяку кількість ми їх втратили, в тому сенсі, що їх не було в нашому розпорядженні студенті, на той момент, наприклад. Так, люди виїжджали. І це перше. Друге, донори – це дуже свідомі люди. Багато з них вступило до лав Збройних сил. Тому також і їх місце зайняли наші мужні жінки. Якщо раніше в нас десь донорів жінок було 25% від загальної кількості, то за минулий рік ця кількість склала 40%. Ого, і старших, мабуть, людей, да, більше стало? Так, тому що ми також раніше робили ставку на молодь. Харків – це студентське місто, дуже багато молодих людей віком до 25 років були нашими постійними кадрами донорів, бо це пропонувалося як здоровий образ життя. Бо це людина, яка не тільки має великі людські якості, вона і постійно обстежується на маркери інфекційних хвороб, знає, як себе поводити, ну, свідомо. Але, на жаль, вузи не працюють, якась кількість молоді виїхала, і зараз у нас дуже активно приходять і здають кров люди, кому за 50. По новому нашому закону України про донорство, по безпеку і якість донорської крові зняті вікові обмеження. Раніше можна здавати було кров до 60 років, але зараз, якщо людина має сили і здоров'я, поза цим віком вона також може здавати кров. Тому основна така частина – це більше стало людей старшого віку і більше стало жінок. І вирівнялась у нас кількість мешканців міста і області. Якщо раніше в нас превалювали донори з міста Харкова, то зараз в районах області також вирівнялась ситуація. У нас працює 5 відділень по області, які заготовляють кров, ми своїм транспортом її доставляємо до обласного центру крові, де переробляємо, обстежуємо. І працює 4 відділення в місті Харкові, крім обласного центру служби крові. Дуже велику зараз вагу ми надаємо методам комунікації через соціальні мережі. Для залучення нових, для залучення, да? нових донорів і донорів з рідкими групами крові. Це, в першу чергу, резус-негативні групи. Створена у нас така група рекрутерів при обласному центрі служби крові, яка співпрацює з організованими колективами. Зараз ми маємо свій транспорт, ми можемо виїхати в організацію в місті
Харкові, забрати донорів, привезти до себе. А також у нас працюють по місту виїзні бригади, які можуть виїхати, і якщо є належні умови, заготовити кров десь в таких. Також по області у нас є рекрутери. За допомогою органу місцевого самоврядування вони виділяють транспорт. Це в першу чергу дуже приємно, що ті райони області, які були звільнені, деокуповані, там люди в першу чергу звернулись до нас з проханням, щоб дієво якось допомогти. І це Ізюм, це Куп'янськ, це Вовчанськ. Відтіля автобуси по 20, по 30. Тобто ті люди, які пережили всі ці жахіття після звільнення, вони прийшли і сказали, давайте ми поділимося. Слухайте, це фантастична історія. Правда фантастична. Це перша категорія таких свідомих громадян. І друга категорія – це коли з південного вокзалу або з автовокзалу людина з валізами приїжджає в Харків і в першу чергу приходить здає крил. Боже, це неймовірно. Розумієте? Що має такі знати наші людина... харків'яни незламні. Це правда. Що має знати людина, яка вперше готується стати донором? Як, можливо, підготуватися? Які поради? Ну, перше, згідно нашого закону, донором може бути дієздатний громадянин України у возрасті, в віці від 18 років, або іноземець, але який має посвідку на постійне місце проживання. Звертаю увагу, не на тимчасове, а постійне місце проживання. Який пройшов медичне обстеження і у якого не виявило протипоказань до здачі крові, може прийти і бути це донором. Це обстеження де проходить? Це у вас у чи нас, у вас? У нас, тобто людина приходить до вас, каже, я хочу бути донором, і ви далі там вже робите так, все, що працює треба. Електронна база, і на всіх донорів у нас є база відведень для донорів, які раніше здавали кров і вже не можуть бути, на жаль, донором, або тимчасові якісь відведення. Все вирішує лікар. Лікар обстежує. Ми визначаємо рівень гемоглобіну крові обов'язково до донації. І потім приймається рішення, людина може бути донором чи ні. Я вам дуже дякую. Я бачу, що у нас вже є наступна спікерка в Зумі, хоча я б ще поговорила. І, власне, дякуємо всім тим людям, які... Коли вже нема що віддати, да, мабуть, віддають найцінніше, віддають кров, так само, як наші Збройні Сили віддають своє життя на полі бою, а хто не там, то може хоча б от таким чином, да, поділитися. Тому всім бажаю, щоб хворих було менше, а донорів було більше. А донорів було більше. Дякую вам дуже за вашу роботу добре. І дякую вашому колективу.